Енергонезалежність – важливе слово, за яким години тяжкої роботи. Українській незалежності сьогодні 30. Енергетичній – немає 7. Енергонезалежність для мене – це 4 мільйони метрів кубічних газу за добу закачаних у сховище. Це перевезення труб вагою до 200 тонн щомісяця. Це якісна і своєчасна обробка документів. Для мене енергонезалежність – це 100% виконання плану по закачуванню газу в підземні сховища нашої держави. Це перевезення до 1500 працівників польових робіт щомісяця. Це 8760 годин безперервної роботи в році, без вихідних і свят. Для мене енергонезалежність – це 8 тисяч обертів за хвилину вільної турбіни газоперекачувального агрегату. Це переробка 25 тисяч тонн вуглеводневої сировини кожного місяця. Щодня десятки тисяч працівників «Нафтогазу» виходять на роботу, щоб досліджувати і бурити, видобувати і транспортувати, зберігати і доставляти газ та нафту, захищаючи інтереси українців. Ми вдячні кожному з них за цю нелегку, але таку необхідну для країни працю. Ми продовжуємо інвестувати в Україну свій інтелект, професіоналізм і працьовитість, аби з кожним роком вона ставала все більш успішною і вільною. А разом з нею і «Нафтогаз» як національна акціонерна компанія, і кожен з нас. З Днем Незалежності!